П'ятого президента Петра Порошенка обрали головою нової партії «Європейська солідарність». Таке рішення було прийнято на з'їзді партії. Відповідне рішення ухвалили одноголосно. Нагадаємо, напередодні Петро Порошенко отримав членський квиток партії «Європейська солідарність». Це фактично перейменована партія «Блок Петра Порошенка Солідарність». Я впевнений, що саме ЄС, як «Європейська солідарність», забезпечить рух нашої країни і до Європейського Союзу, і до НАТО.